роботу в нотному редакторі MusiScore. Отже, створюємо файл за допомогою майстра створення партитури. Набираємо заголовок. Якщо потрібно, композитора, автора тексту, пісні і так далі. Обираємо інструменти. Нехай це буде голос і фортепіано. До речі, їх можна розташовувати в будь-якому порядку. Для цього натискаємо ці стрілочки. Можна обрати знаки при ключі. Розмір, темп. Значить, нотні тривалості обираються або на верхній панелі, або їм відповідають клавіші на цифровій клавіатурі, відповідно, одиниця. 64-та нота, 2-ка 32-ка, 3-ка 16-ка, 4-ка 8-ка, 5-ка 4-ка, 6-ка половинка, 7-ка ціла. До речі, в програмі фінал аналогічно. Отже, обираємо тривалість і набираємо ноти з клавіатури. Букви відповідно латинського алфавіту – це до, де, ре, є, мі і так далі. Якщо ми зробили щось неправильно, можемо виділити ноту або навіть декілька нот і клавішою delete видалити. Отже, спробуємо. Додамо акомпанімент. Щоб додати інтервал, натискаємо Alt і цифру, яка відповідає інтервалу, що ми хочемо додати. Клавіша 0 на цифровій клавіатурі дозволяє зробити паузу. Можемо послухати, що у нас вийшло. Тепер допишемо слова. Слова додаються ось так. Додати текст, текст пісні або сполучені клавіш Ctrl-L. Набираємо з клавіатури. Пробіл переносить нас на наступну ноту. Дефіс так само у випадку, якщо слово розподілено декількома нотами. Тепер виправимо штилі. Це робиться ось тут. Можна набрати одразу декілька нот. Натискаємо потрібний нам хвостик. 4 такти готові. Зайві такти видалимо. Тримаючи клавішу Shift обрали. Скаємо Ctrl, Delete. Тепер зберігаємо. Можемо також експортувати в MIDI або в PDF. Дякую за увагу.